працювали в окупації, залишалися на робочих місцях попри російські обстріли. Працівники Баштанського лісового господарства розповіли кореспондентам Суспільного про роботу під час активних бойових дій. Це кабінет лісничого, кабінет помічника і бухгалтерія. Були, так. Да. Едуард Алтухов працює у Мурахівському лісництві 34 роки. Розповідає, що 1 березня 2022-го через село пройшла у бік Херсонщини колона російської техніки, та частина якої була розбита у Баштанці. За кілька днів до лісництва надійшло повідомлення про пожежу у лісі. Тоді Едуард Алтухов був на посаді майстра лісу. Каже, загоряння сталося саме на його дільниці. З лісничим ми виїхали для гасіння пожежі. Воно знаходиться на березі річки Інгулець. Ми тоді не знали, що на тому стороні річки вже російські війська. Коли ми почали тушити пожежу, гасити пожежу, нас обстріляли спершу стрілкової зброї, а потім по нас ударила артилерія. Машину лісничого розбили, і ми пішки виходили вже в сторону Мураховки під вогнем. Надалі на гасіння вже не виїздили. А росіяни, говорить Едуард Алтухов, цілеспрямовано підпалювали ліс. Каже, у травні 2022-го у селі залишатися стало дуже небезпечно. Щоночі бувало до 60 прильотів ракет, снарядів і бомб. Це одна з воронок від фугасної авіабомби ФАБ-300 на подвір'ї лісництва. Сьогодні заходити до лісу не можуть через вибухонебезпечні предмети. 9 вересня було загорання трави на території лісничества. Ми виїжджали туди, ну тільки могли акорелювання проводити, щоб не перекинулося на другі масиви своєю пожарною охраною і лісовою охраною. Горіла галявина і трав'яний покрив. Так от пройшло воно. Ну, були 2 або 3 підрива, це точно ми бачили, що підривалися боєприпаси, десь 800-600 метрів від нас. Протягом 3 днів у березні 2022 року село Христофорівка було в окупації, розповідає лісничий Христофорівського лісництва Валерій Новицький. А у лісі російські війська простояли 10 днів. Сутки вони йшли, техніка важка через Христофорівку, йшли на переправу на ту сторону, на Кіровоградську трасу, щоб обійти Миколаїв з цієї сторони, із північної сторони вони обходили. І там їм в Єландських степах наші розбили. І вони рівно 2 години биті вже пройшли через село Христофорівки. І тут, де ми на цьому місці, вони зупинилися. Отут, тут порито, це все стояло, все окопано було. Тут танки стояли, гради стояли, ну вся техніка, яка тікала. У цей період лісівники продовжували виконувати свою роботу, хоча росіяни і заважали. У Росії Інгульське була пожежа. На протязі 2 днів горіло 50 гектар сосни. Ми навіть просили їх, щоб вони нас пустили потушити пожежу. Вони нас не пустили. Понад 20% території філії Баштанське лісове господарство забруднені вибухонебезпечними предметами або заміновані. Про це кореспондентам Суспільного розповів керівник філії Віталій Курликін. Розмінування потребують 5825 гектарів з 26,5 тисяч гектарів загальної площі Баштанського лісового господарства. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.